за днем. Один з найвідоміших художників-графіків України Андрій Чебикін презентував свої роботи у Кропивницькому. Працює майстер у галузі книжкової і станкової графіки та монументального мистецтва. Давно відомий графік поза межами України. Його твори знаходяться у музеях та приватних колекціях Норвегії, Японії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Польщі, Фінляндії, Єгипту та багатьох інших країнах. Бачила його роботи і наша Марія Староста. Презентація виставки Андрія Чебикіна відбулась у галереї «Єлисаветград». Коли експонувалась вперше, було у ній 80 робіт. Та після виставок у Києві, Миколаєві, Одесі, Ізмаїлі та Маріуполі багато робіт купили або ж були подаровані. Тому тут представлено близько півсотні графічних творів. Виставка з творів, які об'єднані якоюсь такою гуманітарною думкою про красу, про красу жінки, про красу краєвиду, в основному тут кримські акварелі, ви бачите, є нові зовсім роботи, які зроблені вже в 17-му році, в 16-му, але в основному це твори після 2001 року. У Кропивницькому свої роботи художник експонує вперше. Директор галереї «Єлисаветград» Микола Цуканов говорить, для міста це знакова подія. Напевно, символічно, що от ми сьогодні питаємося таких от людей, такого високого рівня, приглашати в наш город. Це дуже важливо, тому що якраз їх мнення о нашому місті дуже важливо, тоді, коли вони спілкуються з художниками з інших містів. А вот академик Чебикин, допустим, так сказать, он сейчас уезжает в Закарпатье работать там, и он уже здесь увезет на встречу с художниками мнение нашей галереи, мнение нашего города. Это очень важно для меня, для нашего города. Приїхав на відкриття виставки і головний редактор журналу «Образотворче мистецтво» доктор мистецтвознавства Олександр Федорук. Художника знає майже 40 років. В моєму переконанні він є одним з начинателів, одним з тих ствердників рисунку графіки, рисунку як такого, високої культури графіки, високої культури різних технік графічних. І він, як педагог, має величезну школу учнів, які працюють по всій Україні, за межами України. В моєму розумінні, це маестро з великої літери, маестро, який дуже близький, доступний, але разом з тим він є надзвичайно на високому рівні, недосяжному рівні, як художник. На виставці представлені автопортрети, які художник рисує олійними фарбами щороку 1 січня. Втім, більшість робіт присвячені красі жінки. Серед них і ті, які є ілюстраціями до творів українських письменників. Дуже незискані картини, такі всі ніжні, якісь такі, ну, такое вот какое-то чувство, вроде бы ты окунаешься в какое-то такое вдохновение. Вот они несут как бы такое дыхание какой-то нежности, свежести такой, ну, очень приятное. Деякі твори виконані в техніках, які художник опановував у Китаї. Саме туди і поїдуть дві роботи, над якими зараз працює графік. Зараз безпосередньо працюю, роблю два твори для Китаю. Мені замовила галерея два великих двохметрових рисунки на полотні, соусом малюю. Ну, наші українські мотиви, один з них – це українське Різдво, колядки. Нові роботи автора можна буде побачити 13 грудня в Києві у залі Академії мистецтв. Марія Староста, Катерина Савінова.